администратами. Почему вас отопило этим сказать? Отопило этим сказать, что справа Тимошенко это вот только не спорт. И там исправить никто не занимался. Экономично, выдыхание податки, сплата податки. Сам по Москве называю ее политической. Так уже и Юрий Володович справа про каждый контракт, она его называет политической. И там скидки немного держали. Але чомусь мэрія міста Риму вважає, що тільки справа Юрія Тимошенко політична, а справа Берлусконі не політична. Тому ми запитаємо, будь мерія міста Риму буде послідовною в цьому питанні стати на захист свого екс-прем'єра. Так, що більше, що ми бачимо, що в Європі це не поодиноке переслідування високопосадовців, що зараз переслідують Саркозі, тому, мабуть, в Європі краще займатися своїми справами, своїми злочинцями, якщо такими вважаються високопосадовці, і не писати на право. Якось ви в мерії Італії будете посилати це відеофіксацію чи фото цього банера? Я думаю, що в мерії міста Риму сьогодні, максимум завтра, в інтернеті все це і так і Чи мерія витрачала гроші на створення? Мерія гроші на це не витрачала, хоча вона була підтримана конструктивно місцевим депутатів, але не байдуже ні харків'янам, які займаються фотографією, тому вони за власні кошти купували цю місце. Хто реалізовував, звідки ця фотокартка? Хто малював і чому саме в такому ракурсі? Ну там була якась творча група, я вважаю. Ну тут художники, так? До якого часу? Завтра, як стемніє. Завтра, після того, як стемніє, ми будемо це робити. Дякую. Послухай, що секунду. Портрет Берлусконі на Харківській мерії. Явно більше, ніж Тимошенко на якомусь зданні на капіталістському холмі. Харків. Есть такое дело, значит завтра вечером его будут демонтировать, этот портрет. Повисел Берлусконе и хватит. Это давал интервью Юрий Сидоренко, начальник департамента прессы информации и связи с общественностью Харьковского городского совета. Стоп кадром.